Всім привіт! Сьогодні, 30 липня 2024 року, в онлайн-магазині НБУ відбувався продаж нової монети з серії «Країна супергероїв. Дякуємо медикам» та дві медалі з серії «Міста героїв. Харків та Маріуполь». В цей раз ситуація була така. В 10.00 онлайн трошки більше 13 тисяч, і на монетах з'явилась кнопка «Купити». Але монет в наявності не було. В чергу стати не давало. Приблизно в 10.03 монети з'явились в наявності. Я натиснув «Купити» на всі три монети, перша швидко додалась в кошик, а ось по медалях мій номер в черзі був більше 3,6 тисяч. Найбільша черга, яку я бачив в чатах по сьогоднішньому дню, це 48 916 місце. Але це якось дивно, бо людей максимум онлайн було біля 25 тисяч. Наскільки я зрозумів, ця черга спільна для всіх монет. Можна було помітити, якщо придивитись, що черга зменшується швидше, ніж кількість конкретної монети. Можна сказати, що номер черги – це номер вашого запиту на купівлю монети на сервері, і сервер поступово обробляє всі запити. Коли якась монета закінчується, всі, хто був в черзі, на неї випадають з черги запитів, а інші просуваються вперед. Тож, ті, хто був в черзі на монету «Дякуємо медикам» начебто на 30-тисячних місцях і дочекався своєї черги, змогли її купити. Хоча черга просувалась дуже повільно. До речі, до монет в корзині додали плюс 10 хвилин, мабуть через те, що черга дуже повільно обробляється. Якась дивна схема з цими чергами, мені здається, раніше так не було, хоча може я просто не звертав увагу. При оплаті, як завжди, були складнощі. У деяких помилка 504, потім після повернення в мої замовлення пише «Очікує оплати», але не з'являється кнопка «Сплатити для повторної спроби». В інших дублювались замовлення, які потім скасовувались. Виходить, що хтось чекав в черзі майже годину, а потім так і не зміг сплатити і залишився без монет. Щось з сайтом все ніяк не налагодиться робота. А як у вас пройшли ці торги? Напишіть в коментарях. На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.